Два десятки величезних російських складів з боєприпасами знищила за два тижні українська армія. Ви бачили ці фейерверки і винуватців свята – американські системи «Хаймерс». Свій сором російська пропаганда, як завжди, прикрила фейковим листком, заявивши про знищення двох установок. Навіть відео показала, на якому, правда, нічого не видно. В українському генштабі заспокоїли, жоден «Хаймерс» не постраждав. Це чергова вигадка російської пропаганди, яка вже знищила 1000 «Байрактарів» і усю українську протиповітряну оборону кілька разів. А вона, тобто ППО, працює, та ще й так, що деякі російські ракети відмовляються летіти в Україну. Цього тижня в Білгороді кілька ракет, які випустили в напрямку Харкова, вибухнули одразу після старту. Що це? Перші наслідки втрати західних комплектуючих? І як себе почувають російські зброярі після 4 місяців санкцій? Розбирався Олександр Мельников. Прощавай, зброє! Як військово-промисловий комплекс Росії втрачає позиції у світі? Ми виявили ланцюг скандальних зривів багатомільйонних військових контрактів Москви. Про чергуся авіації, вертольоти, наприклад, в Індію. Чому Кремль може лишитися без сучасної військової техніки? Всі побачили, що вся ця зброя є міф. І насправді нічого нового Росія так і не створила. І як втрати Росії на ринку озброєння можуть зіграти нам на руку у війні проти агресора? З вооруженнями не становиться все хуже і хуже. 66 мільярдів доларів на рік – це військовий бюджет Росії. Сума значна, проте цього не вистачає, аби заповнити навіть наполовину потужності військових підприємств. Аби компенсувати це, Росія активно виготовляє техніку на продаж іншим державам. І їй це непогано вдається. За даними авторитетного Стокгольмського міжнародного інституту досліджень проблем миру, Росія посідає 2 місце за продажами зброї в світі після США. Йдеться про 19% від глобального ринку. Франція має лише 11%, а Китай менше 5%. Та попри такі дані, Росія стрімко втрачає свої позиції. Обсяг експорту за останні 6 років скоротився на чверть. На покупців впливають західні санкції і те, що усе менше лідерів країн хочуть тиснути Путіну руку. Найбільше зривів контрактів за Індією – ключовим імпортером російської зброї. На неї припадає майже 30% російського експорту озброєння, 21% – за Китаєм. Єгипет – третій у списку бажаних клієнтів Кремля. За ним майже 13% від усіх продажів зброї. Замикає четвірку в цьому клубі покупців російської військової продукції Алжир із 11%. Найболючіший удар Індія нанесла, відмовившись від закупки російських літаків Су-57, Су-75 та МіГ-29К на користь французьких винищувачів «Рафаль». Це й не дивно. Саме на авіацію припадає левова частка вторгованого Москвою на зброї. Приблизно половина поставок приходиться на самоліти бойові. Там ще наступна графа – це авіаційні двигателі. Як Росія їх виготовлятиме без західних технологій – велике питання. Але про це трохи згодом. Тим часом конкретно влетіти на гроші Індія може навіть із вже закупленою в Москві зброєю. Гіперзвукова ракета «Онікс», якою Росія періодично обстрілює Одеську область та Миколаїв, також є на озброєнні в Індії. Але вже незабаром вона може перетворитися на безпорадну залізяку. Через їх малу технологічну готовність деякі ракети впали абсолютно цілими. І нашими військовими, про це офіційно повідомляв вже Генеральний штаб, вдалося дістати найголовніше цієї ракети – систему наведення. Її просто розберуть по гвинтиках і визначать всі алгоритми, частоти та інші там заходи, які дозволяють цю ракету зробити просто безпорадною, поставивши певні завади на роботу її радіолокаційної системи наведення. Зрозуміло, що така інформація стане просто секретом полішанелі для всього іншого світу. І таким чином, Індія, для якої ракета «Брамос», тобто вже саме «Онікс», є однією з головних протикорабельних ракет, може ці ракети просто викинути. Бо всі країни навколо неї будуть знати, як цю ракету просто зробити безпорадно.
Війна в Україні та санкції роблять російську зброю токсичною, а нові контракти – ризикованими. І ЗСУ вносить свій вклад в цей процес, бо ж потенційні клієнти Росії побачили, що її хвалена зброя далеко позаду від сучасного західного прогресу. В результаті цієї війни Росія взагалі може вилетіти з сфери експорту озброєнь, і не тільки через санкції, а через те, що всі побачили, що вся ця зброя є міф. І насправді нічого нового Росія так і не створила. Навіть Україна зі своїми стугнами набагато перевершує Росію в сфері протитанкової зброї. Втрата замовлень – це недоотримані багатомільярдні контракти, гроші, від яких Росія пустила б на війну. Втім, у продажі зброї навіть гроші не найголовніше. Куди більше продавці отримують на геополітичному рівні. Підсадивши на власну збройну голку такі країни, як Індія, Москва поки що може диктувати свої правила. Наприклад, щодо позиції на рахунок війни в Україні. І цей вплив Кремля критично важливо відрізати. Та, схоже, Росія й сама робить усе можливе для цього. Коли ти купуєш зброю у певній країні, ти від неї починаєш максимально залежати. Зараз ніхто не хоче ні в якому разі бути хоча б якось залежним від Російської Федерації. Тим паче, що те озброєння, яке вони пропонують, воно не сумісно з усім іншим ринком озброєння. Тобто, коли, наприклад, ти купуєш або французьку, або німецьку там абстрактну гармату, ти розумієш, що снаряди до неї ти можеш взяти просто у двох третинах світу. Коли ти закуповуєш, наприклад, радянські системи, ти зав'язана тільки от на виробництво Російської Федерації. План блискавичного захоплення України мав би стати такою собі промоцією російської зброї. Однак невдачі армії РФ навпаки стали найбільшою її антирекламою в історії. ЗСУ робить все для того, щоб російський ВПК та його експортні можливості летіли в тартарари. Росія масово втрачає техніку в Україні. Причому темпами, які вже перевалили всі разом взяті війни, розв'язані Москвою з часів розпаду СРСР. Тільки російських танків українські військові повідстрілювали вже понад 1600 одиниць. Артилерійських систем знешкодили понад 815 штук. Літаків приземлили більше 217. Але справжній рекорд зі знищення – бойові броньовані машини РФ. Утилізували вже майже 3800 одиниць. Бойова техніка – ахіллесова п'ята російської військової машини. Через значні втрати із поповненням цього ресурсу в Москві можуть виникнути серйозні проблеми. Тобто не лише скорочення експорту, але й активна втрата вже наявної техніки в Україні суттєво підкошує російський ВПК. Якщо з такими темпами продовжувати, нових танків він стільки не зробить, це точно. Тобто можуть зробити, 200, я не знаю, якщо вижити, але... Знову ж таки, я сумніваюсь, бо все це технологічний цикл. Я думаю, основна увага буде зараз робитися на те, щоб швидко такі сотні таких застарілих танків їх якось приводити в порядок і відправляти. Усе це вдарить саме по новітній бойовій техніці РФ. Санкційний шторм із Заходу вже накрив тамтешній військово-промисловий комплекс. Усе від поставок сучасних чіпів для крилатих ракет до тепловізорів у танках нині відрізано для росіян. Те, що в Росії називають сучасною зброєю, по факту та сама радянська, яку модернізували за допомогою західних технологій та обладнання. Без них російська військова техніка перетворюється на звичайну бляшанку. І такі застарілі радянські бляшанки в Москві доводиться використовувати все частіше. Замість калібрів запускають прадавні радянські крилаті ракети типу Х-22. А замість модернізованих танків Т-72 на поле бою зі складів прибувають розконсервовані і древні Т-62. Тобто увесь масив сучасного озброєння, який просто не може працювати без мікроелектроніки, вони вже втратили. Звісно, є певні запаси та інше, і вони будуть знаходити якісь обхідні шляхи. Неможливо говорити, що вже завтра російський оборонно-промисловий комплекс встане. Але це означає те, що виробляти ту зброю, яка в них зараз є, вони вже не зможуть у найближчій перспективі, тобто у межах там абстрактно місяців. Навіть ремонтувати те, що виходить з ладу, Росії вже нормально не вдається. Там розгорівся справжній конфлікт між військовим керівництвом та директорами оборонних заводів. Останні відмовляються брати на ремонт бойову техніку. На заводах пояснюють це відсутністю запчастин та грошей.
Тож в Росії пішли іншим шляхом. Не хочете – змусимо, перевівши підприємства на військові рейки. Відповідне рішення Держдума ухвалила в першому читанні. Це значить, що військові заводи більше не зможуть відмовлятись від державних замовлень, зокрема і ремонту військової техніки. Та цей законопроект дуже показовий. Росія готується до затяжної війни. От тільки із ресурсами у неї далеко не все гаразд. А в реальності там виходить те, що вони вже з 10 танків мають збирати один. Звісно, це не значить, що у Кремля повністю закінчиться техніка. Запаси радянського озброєння величезні. Але ефективні вони лише завдяки своїй кількості і точно не якості. Звісно, санкції проти російської військової машини працюють ще з 2014 року. Проте Кремлю вдавалося частково їх обходити та отримувати західні технології. Наприклад, ці російські танки, вони з французькими системами керування вогнем, матрицями, так само бронетехніка, дуже багато БТР-82, БМД-4 використовують французьку електроніку, французьку електрооптику і матриці. Та нині зашморг затягнувся куди сильніше, і обійти санкції, як раніше, вже не вийде. Для російського ВПК це нокдаун, не смертельно, але точно боляче. Російські можливості виробляти нову техніку і без того кульгали. Тепер же ізоляція агресора може відкинути тамтешню військову машину в кам'яний вік. Ефект відчується не одразу. Проте врешті-решт наслідки для Москви будуть як після цунамі. Авторитет російської зброї дуже і дуже сильно похитнувся. І я думаю, що без західних технологій, компонентів, це взагалі не конкурент зараз буде ті ж самі американські чи французькі зброї. Звісно, росіяни будуть шукати обхідні шляхи, щоб отримати західні технології для свого озброєння. Але нині це буде в рази складніше. Українська авантюра дорого обійдеться їхньому ВПК. Москва поплатиться за такий провал відчутною втратою позицій на глобальному ринку зброї. Процес не швидкий, але він наближає крах російської військової машини, а отже і нашу перемогу. Олександр Мельников, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини».